8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів. На першому місці залишився шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,24% голосів. Президент Петро Порошенко на другому. За нього свої голоси віддали 15,95%. На третьому – лідерка партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. У неї 13,40%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка – 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур відбудеться 21 квітня. Вогнева активність російських бойовиків на сході країни зменшилася. За добу 6 обстрілів. Найманці били з мінометів у районі Новолуганського та Кримського на Луганщині. На інших ділянках фіксували обстріли з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає, повідомили у штабі. Представники місії ОБСЄ приховали факти загибелі мирних людей на окупованих територіях. Про це йдеться у повідомленні штабу операції об'єднаних сил. На початку березня у селі Саханка на Приазов'ї від осколкових поранень загинув чоловік. У цьому ж селі знайшли місцевого жителя з пораненнями голови. Відомо також про загиблого в окупованому Старобешевому на Луганщині. Про такі факти в ОБСЄ розповіли тільки за місяць. У штабі запевняють, що армійці у цих районах не порушували перемир'я. Смерть цивільних спричинили обстріли російських бойовиків. Комітет закордонних справ Сенату США затвердив і рекомендував до схвалення резолюцію, яка закликає забезпечити свободу навігації в Чорному морі, написало на своїй Facebook-сторінці посольство України у США. Сенатори закликали президента Сполучених Штатів до невідкладного проведення спільної з американськими союзниками операції, щоб забезпечити свободу навігації в Чорному морі та продемонструвати підтримку міжнародно визнаних кордонів. Та, зокрема, принципу безпечного проходження суднами Керченською протокою і Азовським морем. Проект резолюції також містить підтримку щодо скасування будівництва газопроводу «Північний потік-2». Росія – головна загроза для НАТО. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг під час візиту в американському Сенаті напередодні. Він засудив агресивні дії Росії, зокрема анексію Криму та її спроби дестабілізувати західний світ. Попри всі загрози, які йдуть від Москви, у НАТО сподіваються на подальші діалоги з Кремлем для покращення безпекової ситуації у світі. НАТО не має наміру розміщувати наземні ядерні ракети у Європі, однак НАТО завжди буде робити кроки, необхідні для забезпечення ефективного стримування. Я і далі закликаю Росію повернутися до виконання договору про ліквідацію ракет. Але досі Росія не зробила жодного кроку в цьому напрямку, а час спливає. Ми не хочемо нової гонки озброєнь, ми не хочемо нової холодної війни, але ми не маємо бути наївними. Миколаївська область залишилася без дитячої інфекційної лікарні. Її приміщення почало так швидко руйнуватися, що перебувати в ньому небезпечно. Тож заклад терміново закрили, а пацієнтів і персонал евакуювали. Як розв'язуватимуть проблему, з'ясовували наші кореспонденти. От 7.03 появилася вот эта трещина, собственно, с этой трещины и начались основные трещины по всей больнице. Буквально за кілька тижнів Миколаївська обласна дитяча інфекційна лікарня стала непридатною для експлуатації. Тріщать не лише опірні стіни, а й фундамент. На початку березня провели технічну експертизу і зрозуміли, зупинити процес уже неможливо. В 17-18 году выполнялись работы капитального характера. Никаких нарушений в эксплуатации здания не было обнаружено. Более того, подняли заключение 17 года. Была вторая категория – удовлетворительное состояние несущих конструкций. Наразі будівлю визнали такою, що не підлягає експлуатації. Здание стоїть на сваях, второй тип просадочності ґрунтів. Но щоб зробити окончательную оценку, чому все-таки пройшли розрушення такого характеру, необхідно зробити проект реконструкції і, в першу чергу, повторно інженерно-геологічні роботи, для того, щоб зрозуміти, на якій глибині знаходяться сваї, на якій глибині знаходяться ґрунтові води. Напередодні протягом майже двох годин дитячу інфекційну лікарню евакуювали. 30 пацієнтів, залежно від діагнозу, терміново розвезли по різних медичних закладах. Слідом переведуть і персонал. На сьогоднішній день всі працівники будуть трудоустроєні. Часть працівників вже на роботі, часть працівників вже працює в дорослій інфекційній лікарні.
обеспечивают лечебно-диагностический процесс для детей, которые там переведены. Часть сотрудников областной детской больницы. Для детей терміново підготували резервні місця і готові приймати хворих. Була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування та 100% було забезпечено лікувальний процес цих діточок. Наразі вони продовжують лікування в нашій лікарні. Крім того, у нас ще є додаткові бокси, які готові для прийняття хворих з інфекційною патологією. Наразі зруйновану будівлю опечатали. Найближчим часом з неї вивезуть меблі та апаратуру. Що робитимуть зі спорудою далі, поки що невідомо. Тим часом керівництво області вже розглядає ймовірність зведення нової дитячої інфекційної лікарні на території дорослої. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв. У Північній Македонії розбився пасажирський літак. На облавку прибувала болгарська родина. Усі четверо загинули. Одномоторний літак у вівторок вирушив із македонського міста Охрид до Софії. Перш ніж повітряна машина зникла з радарів, пілот повідомив про сильну турбулентність. Спочатку він хотів приземлитися у Скоп'є, але потім попросив дозволу продовжити політ до Софії. Аварія сталася в районі гірського хребта Якупиця. ЄС відмовився надавати Британії нове коротке відтермінування Брекзиту. Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер назвав 12 квітня крайньою датою для затвердження Палатою громад угоди про вихід із Євросоюзу. За його словами, зволікати довше вже неможливо. Також Юнкер додав, що не здивується, якщо Сполученому Королівству доведеться залишити ЄС без угоди. Ніч у музеї. Уперше в історії охочі зможуть провести вечір серед шедеврів у Луврі. Таку акцію запропонував один із сервісів з оренди квартир на честь 30-ї річниці уславленого Паризького музею. Кому пощастить погостювати в Монелізи та що очікує на переможців, знає Оксана Гашева. Орендувати Лувр на одну ніч – можливо. Вперше у знаменитому музеї розігрують унікальну нічну екскурсію на двох світовими шедеврами мистецтв. Двом щасливчикам, переможцю конкурсу та його супутнику, влаштують елітну подорож музеєм. Їх супроводжуватиме гід, який раніше проводив коридорами Лувру, президентів та знаменитостей. Переможці конкурсу зможуть почуватися у Луврі як удома та проникнутися його магією. Музей буде повністю порожній. Окрім них, там буде лише гід, який допоможе парі з головою поринути в історію мистецтв. Це немов опинитися у касті. Переможці зможуть насолодитися аперитивами разом з Моною Лізою у її розкішній вітальні, яка розташована в самому серці Лувру. Опісля вони відправляться на пишну вечерю по сусідству з Венерою Мілоською. Далі на гостей чекає акустичний концерт у покоях Наполеона III. Закінчиться вечір ночівлею у скляній піраміді та ранковим сніданком у ліжку. Сама думка про те, що можна заснути під дахом відомої скляної піраміди, схоже на божевілля. Безумовно, раніше ніхто цього не робив. І не робитиме. Це виняток лише на одну ніч, дійсно унікальна подія. Я думаю, безліч людей замислювалися, яким стає музей уночі, коли тут нікого немає і панує абсолютна тиша. Тепер переможці цього конкурсу зможуть отримати відповідь на це питання. Володаря запрошення на унікальну екскурсію визначить не кількість грошей у гаманці, а удача. Ним стане переможець конкурсу, який організував онлайн-сервіс для розміщення та пошуку житла у різних куточках світу. Для нас Париж – це дуже особливе місто. Це одна з найважливіших туристичних точок для наших клієнтів, отже, і для нас. Тож ми не вперше проводимо тут акції. Раніше ми пропонували провести ніч у паризьких катакомбах, океанаріумі чи галереї Лафаєт. Цьогоріч ми святкуємо 10-річний ювілей, тож вирішили підготувати щось приголомшливе. Подати заявку на конкурс можна до 12 квітня. Його учасники мають відповісти на запитання, чому саме ви станете ідеальним гостем Мони Лізи. Автор найоригінальнішої відповіді здобуде перемогу та можливість провести вечір 30 квітня у Луврі. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». У Нью-Йорку з'явилася незвична художниця. Майстриню звуть Лола Джун, і їй лише 2 роки. Розміри її приладдя для малювання мало не більше за саму мисткиню. Проте це не заважає дівчинці створювати нові роботи у стилі абстрактного експресіонізму. Її творчість уже навіть знайшла перших поціновувачів, які готові придбати унікальні картини. Їхня ціна від $300 до майже 3000.
Ну і наразі це все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.